заспівані душею і серцем бійцям антитерористичної операції на передовій. Ансамбль пісні «Танцю Южний патруль» Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області випустив новий альбом. Як тривала робота у солістів колективу, поцікавився Павло Москальов. Протягом 8 років без зміною солісткою «Южного патруля» є Вікторія Юхно. Колектив для дівчини – друга творча родина. Як представниці прекрасної половини людства, їй звичайно до душі лірика. Але під час концертів глядачі бачать багаточисельне перевтілення Вікторії. А тут і рок, і циганщина, і українські, і англоязичні пісні. Тому я розвиваюсь, я стараюсь. Ансамбль пісні танцю Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області існує 8 років. За цей час склад колективу змінювався. До обрання репертуарних творів учасники «Южного патруля» завжди ставляться відповідально і прискіпливо. При цьому керуються критеріями, напрацьованими руками. Кожен рік і подискували максимально сьогодні цікаві, популярні пісні, які були б цікаві і нашим слухателям, слухательницям. А також по своєму внутрішньому стані. За попереднім підрахунком, ансамбль вже виконав майже 300 творів. Серед них чільне місце посідають композиції вітчизняних композиторів та українського народу. Ми пели «Озарячко», готувалися довго, конкурс був української пісні. На конкурс «Folk Music» ми їздили, ми достатньо плотно готували українські пісні, розширили свою базу, слухали багато різних пісень. Тут от це зробили в своїй інтерпретації. До нового альбому увійшли популярні мелодії і пісні, які «Южний патруль» виконував на замовлення бійців, знаходячись на передовій. Те, що ми вважали потрібним спіти, що якось нам підказали, що хлопці хотіли б услышати, ми зібрали весь матеріал, зробили на цей весь матеріал аранжировки свої і записали. Взагалі диск віртуальний. Він готувався не з комерційною метою. Оригінал з оформленням виготовили в одному екземплярі на пам'ять для учасників колективу. А 22 лютого, день народження ансамблю «Южний патруль», відбудеться його великий звітний концерт. Він складатиметься із двох частин. Очікується, що цього дня на сцені з'являться виконавці, які з об'єктивних причин залишили «Южний патруль». Павло Москальов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.